Всеукраїнська організація «Спілка офіцерів України» в межах запланованих заходів з відзначення 20-річчя початку відродження Військово-морських сил України організувала у Севастополі круглий стіл за темою «20 років Військово-морським силам України. Стан та перспективи розвитку». Про це далі наш кореспондент Наталя Білякова. Делегація представників спілки офіцерів України прибула 8 квітня у філію Національного військово-історичного музею України «Військово-морський музей», розташований у стінах славетної Михайлівської батареї. Тут вони мали нагоду ознайомитися з експозицією, присвяченою становленню флоту на Севастопольській землі, сторінками історії першої та другої оборони Севастополя. Ознайомившись з представленими експонатами, офіцери звернули увагу на необхідність відкриття в музеї ж такої експозиції, яка розповідала про історію становлення сучасного українського флоту і взяли це собі за завдання на найближчі часи. Далі, тут же, в музеї, підбиваючи підсумки свого прибування в Севастополі, а саме на українських кораблях у військових частинах, представниками спілки офіцерів України був проведений круглий стіл за темою «20 років Військово-морських сил України. Стан та перспективи розвитку». У зустрічі та обговоренні актуальних для українського флоту питань взяли участь на науковці, представники громадськості та безпосередні учасники історичних подій відродження військового флоту України в новітні часи. Розпочав засідання голова Союзу офіцерів України полковник В'ячеслав Білоус. Він доповів про визначну роль Третього з'їзду Союзу офіцерів України у відродженні Військово-морських сил України, а саме на прийняття керівництвом України рішення створення державного флоту. Також на основі отриманих у Севастополі вражень голова Союзу офіцерів України визначив задачі організації щодо сприяння розвитку українського флоту в найближчі часи. На нашу думку, немає продуманої стратегії будівництва Військово-морських сил України. Ну, принаймні, десь я би на 15-20 років. Зокрема, щодо будівництва нових кораблів, тих же корветів, іншого класу, надводних кораблів, озброєння. Соціально-правові питання також вирішуються не на належному рівні. І тому ми будемо проводити 25 квітня парламентські слухання, які будуть розглядати питання воєнної організації держави і сектору безпеки. Перебуваючи в Севастополі, делегати ознайомились із багатьма проблемами, які є в нашому флоті. Зокрема, незадовільне житлове забезпечення військовослужбовців Військово-морських сил України. Щодо цього В'ячеслав Білоус зазначив. Ні один корабель не має такого, що ми відвідали, щоб 100%, офіцерів і мічманів не мають житла. Це ганьба. І ми про це будемо доповідати з парламентської трибуни і вимагати від державних органів змінити цю політику, щоб розрізали не тільки стрічки, а щоб займалися реальною державною політикою на Чорному морі. І щоб військові моряки українського флоту мали забезпечення відповідне. Наступний крок. Ми пропонуємо, щоб державні службовці від президента України до голови районної державної адміністрації проходили військову службу і тільки тоді могли б займати посади державних службовців. На засіданні круглого столу піднімалося питання збереження історії становлення флоту Незалежної України, необхідності написання та розповсюдження саме цих сторінок історії. Дуже погано. Чомусь вийшло через 20 років, коли зараз про ці події мало хто знає. Держава, державні органи, державні всі структури абсолютно не зацікавлені в тому, що про це хтось знав. Ми, очевидці і сучасники тих подій, які мали би щось сказати, щось зробити, не робимо цього, чи мало, занадто мало робимо. То, що про це знало суспільство.
І це прикро, надзвичайно, що так все виходить. Згадуючи події 20-річної давнини, заступник голови Союзу офіцерів України у місті Севастополі Тимур Баротов продемонстрував присутнім військово-морський прапор України, який було затверджено у 18-му році за часів гетьмана Скоропадського. Саме цей прапор став основою сучасного військово-морського прапора. Крім того, Тимур Баротов доповів про ті пункти військово-морської доктрини, які, на думку Союзу офіцерів України в місті Севастополі, повинні бути розглянуті на парламентських слуханнях 25 квітня. Кораблебудівна програма, про яку у нас В'ячеслав Олександрович сьогодні озвучував, бо це потреба, вона вже вчорашня потреба. Кораблі, ті, що збудовані ще з радянських часів, вони вже свій ресурс вичерпали. Ми зараз їх можемо тільки латати або капітально ремонтувати, що по кошторису виходить дорожче, ніж будувати новий корабель. Підводний човен Запоріжжя. В Києві піднімається вже кілька разів, піднімалося питання, а чи він нам взагалі потрібен. Він там 40 якогось там року, чи там 50 якогось, ну, йому там більше 50 років. Він, значить, старий, він морально устарів, фізично застарів, ми його тут ремонтували, стільки грошей в нього вклали. Так, вклали і будемо вкладати, поки не збудуємо новий підводний човен. Або не купимо новий підводний човен. Або я не знаю, що ще зробити, але поки в нас немає іншого підводного човна, ми маємо утримувати цей підводний човен на рівні, щоб він ходив в море, щоб моряки, які служать на ньому, постійно проходили морську практику. Важливе питання – соціальний захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. У нас сьогодні, знову ж таки, В'ячеслав Олександрович згадував вже про квартирне забезпечення, але крім того, у нас існує ще кілька напрямів, які є проблемними. Це відсутність українських шкіл в Севастополі. Тобто ті школи, які вважаються ніби державними, українськими, мова викладання в них російська. І це проблема. Зрозуміло, що на сьогоднішній момент проблем у досить молодого флоту незалежної української держави достатньо. Та найважливіші з них були озвучені і будуть передані на парламентські слухання. Це і працевлаштування членів родин військовослужбовців, і необхідність інформаційно-пропагандистського забезпечення, і безпека мореплавства, і пенсійне забезпечення військових пенсіонерів. І все ж таки, підбиваючи підсумки круглого столу, голова Союзу офіцерів України зазначив, що військово-морські сили України відбулися, і якщо є певні незадоволення, значить є небайдужі люди, які робитимуть свою справу заради підняття рівня національного флоту. Наприкінці зустрічі представник влади міста Коломия вручив присутнім за круглим столом учасникам подій відродження військового флоту України та активістам Союзу офіцерів України подяки від Коломийської районної ради.